Що ти робиш, Чечня? Ми захищаємо свободу чеченського українського народу проти московської агресії. А ти як командир вважаєш, як вважаєш? Я вважаю, що добре. Хорошо. Ми ж ми, коли будемо наступати на Москву, будемо воювати ще краще. Я не боюся смерті. Я знаю, що моє місце займуть другі побратими патріоти. Вони знають, що їм робити, хто їхній ворог, і вони повинні знати, що у нас Україна єдина, неділима, соборна. І українські патріоти продовжують всю ту справу, за яку боролися наші діди, батьки і ми. Слава Україні!